Ми вітання до вашої уваги. Головні новини нашого краю. В студії працює Ірина Грабко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Новий закон п'яних кермувальників штрафуватимуть жорсткіше. Рахують збитки, повалені дерева. Новий супермаркет, відкриття магазину. Митець-аерограф, цікаве захоплення. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман запропонував Міжнародному валютному фонду черговий варіант досягнення компромісу в переговорах про ціни на газ. Нагадаю, що з липня 2017 року Україна знаходиться в складному переговорному процесі з МВФ щодо газового питання. Фонд наполягає на підвищенні ціни газу для населення, яке за різними оцінками може становити від 30 до 60% в зв'язку з ростом цін на міжнародних ринках, тоді як прем'єр вважає таке різке підвищення неправдивим. За цей час українська сторона запропонувала МВФ вже не менше 8 варіантів зміни формули ціни на газ, в основі яких дотримання узгоджених з фондом принципів. Однак МВФ не погоджується ні на один з цих варіантів і продовжує виставляти Україні ультиматум – або підняти ціни на газ, або відмова від надання чергового траншу, який потрібен в першу чергу для забезпечення своєчасного погашення зовнішніх боргів. Нагадаю, голова Ради НБУ озвучив єдину невиконану вимогу МВФ – це питання щодо цін на газ для населення. Місцеві бюджети зможуть отримувати прибуток від видобутку корисних копалин уже у 2019 році. Зарахування 5% рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин загальнодержавного значення до місцевих бюджетів має бути враховане при підготовці проекту закону України про державний бюджет України на 2019 рік. Про це повідомив народний депутат України Роберт Горват. На думку депутата, такий крок дозволить відкрити нові джерела прибутків для місцевих бюджетів, а з ними й нові можливості для розвитку та фінансової спроможності громад. Повідомив, що спільно з народними депутатами Валерієм Лунченком та Василем Петьовкою отримали підтвердження від Міністерства фінансів України про те, що питання зарахування 5% рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин загальнодержавного значення до місцевих бюджетів знаходиться на порядку денному уряду і має бути враховане при підготовці проекту закону України про державний бюджет України на 2019 рік. Станом на сьогодні місцеві бюджети мають можливість отримувати додаткові надходження у вигляді 5% рентної плати за користування надрами для видобування лише нафти, природного газу та газового конденсату. Президент Порошенко має намір ініціювати ескалацію війни в Україні заради того, щоб залишитися при владі на другий термін. Про це заявила лідер Батьківщини Юлія Тимошенко. Голова партії повідомила, що президент хоче ввести надзвичайний стан, аби не проводити в країні вибори. Для реалізації цього плану зараз вже розпочався переговорний процес влади з тими, хто нібито очолює фейкові ДНР і ЛНР, зауважила політик. Юлія Тимошенко попередила президента про те, що весь світ дізнається про його підступність, якщо він піде саме цим шляхом. Народні депутати збільшили покарання для водіїв на підпитку. 240 парламентарів підтримали за основу у першому читанні законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запобігання смертності на дорогах. Зараз за порушення ПДР, що спричинило смерть потерпілого або заподіяло тяжке тілесне ушкодження, передбачається позбавлення волі терміном від 3 до 8 років з позбавленням права керування транспортними засобами, терміном до 3 років або без такого. Новий проект пропонує за порушення у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння карати позбавленням волі терміном від 8 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами терміном до 10 років. При цьому особа, позбавлена права керування транспортним засобом, але яка керувала ним, каратиметься позбавленням волі терміном 5 років з позбавленням права керувати транспортними засобами довічно. Законопроект про необхідність жорсткіше карати водіїв на підпитку лідера радикальної партії Олега Ляшка підтримала більшість народних депутатів. Як зазначив Олег Ляшко, статистика смертності на українських дорогах у наслідок ДТП за участі п'яних водіїв катастрофічна. Тільки минулого року в Україні через це сталося майже 6 тисяч аварій, а на дорогах загинуло 3,5 тисячі українців. Випив, сів за кермо у тюрму. Олег Ляшко добився, що п'яних водіїв саджатимуть за грати на 15 років за вчинення ДТП із жертвами та позбавлятимуть водійських прав пожиттєво. За цей законопроект лідера радикальної партії проголосували 240 народних депутатів. Олег Ляшко вперше запропонував прирівнювати смертельні ДТП за участі п'яних водіїв до умисних вбивств. Такі новації, на думку політика, дадуть можливість зберегти життя тисячам українців. Минулого року в Україні через п'яних водіїв сталося майже 6 тисяч аварій. Загинуло на дорогах 3,5 тисячі українців. Половина смертей на совісті п'яних водіїв. Коли він заливає очі, сідає за кермо, щоб покуралєсити,
чи кудись там на танці з'їздити. І вбиває людей, вбиває дітей, чоловіків, жінок. І люди замість того, щоб приїхати додому, їдуть на кладбище. Ми хочемо припинити цю катастрофу вбивства на дорогах по вині п'яних водіїв. П'яний водій – це вбивця, який точно повинен знати, що якщо він п'яний сідає за кермо, це буде одна дорога для нього – в тюрму. Політик переконаний, чим суворішою буде відповідальність, тим менше буде водіїв на підпитку і, відповідно, менше смертей на дорогах. Зловили п'яним за кермом на все життя позбавлення прав і 5 років тюрми. Коли п'яний за кермом чинив ДТП із жертвами, на все життя позбавлення прав і мінімум 15 років тюрми. Щоб не могли вийти достроково, давши хабаря комісії по умовно-достроковому звільненню, і щоб не могли знову вбивати людей. Давайте припинимо цю пошесть убивства на наших дорогах. Олег Ляшко додав, що буде нещадно боротися з нетверезими водіями і не робитиме виключення ні для кого. Я всіх своїх депутатів попередив. Хоч один сяде п'яний за руль, хоч одного де зловлять, зразу мандат складають. Ніякої індульгенції. На Закарпатті найгірше просувається децентралізація. 6 ОТГ є, стільки ж чекають на об'єднання. При цьому 2 вже отримали відмови. Експерти з питань об'єднання на зустрічі з журналістами підвели підсумки роботи за півроку та додали, що наразі розглядається законопроект, як можна оживити та розвивати гірські місцевості. Більше подробиць дивіться у сюжеті. Скільки про децентралізацію не говори, а віці досі там. Закарпаття серед аутсайдерів, серед областей України з цієї реформи. У 2, до прикладу, уже повністю відсутні райони, а на черзі вже другий етап. У цей самий час на Закарпатті всього 6 ОТГ і ще стільки ж чекають на об'єднання. Там, як місто районного значення Виноградові, сказати, що фінансово не спроможні, вони не виживуть, там була відповідь, що вам треба мінімум в рамках плану, якого немає 10 там населених пунктів. Других посилаючи, що ви візьмете то чи інше зобов'язання, ви не витягнете фінансово. Хоча є відповідні розрахунки, що та чи інша об'єднана територіальна громада може існувати. Ті, яким пощастило об'єднатися, отримають 1,9 мільярда 16 мільйонів гривень на розвиток. Кошти вже надходять та реалізуються у вигляді проєктів. Окрім того, завдяки транскордонній співпраці ЮЛІД діє програма створення ЦНАПів. До березня 2019 року такі мають відкрити у Вільховецькій ОТГ та в Хусті. Тривають перемовини щодо міста ЧОП. Питання по ЧОПу зараз вирішується, якщо вони скомунікуються, бо ви пам'ятаєте, там зараз політичні мотиви по інших напрямках. Якщо вони приймуть рішення, і ми будемо над цим робити, можливо, навіть будемо їхати до депутатів, пояснити це питання, що політику в сторону – це важливо для жителів міста. Зараз це питання буде на великому контролі. Нарешті у владі згадали, що є в країні ще й гірські місцевості. Для їх економічного розвитку, для створення інвестиційного клімату вже провели 2 наради. Як результат, готується законопроект «Концепція розвитку гірських територій України». Найбільш фундаментальне обговорення всіх пропозицій від різних зацікавлених сторін відбудеться 17 липня. І в Мінрегіоні, і фактично в кабінеті міністрів. Там мова йде не тільки про те доплату за проживання на гірських територіях, а й про те, щоб держава підсилила свої механізми впливу на економічний і соціальний розвиток. Також експерти приділяють багато часу сферам освіти та реформі первинної медицини в краї. Кажуть, найближчим часом побачимо позитивні зміни. Ну і не могли не згадати, що спливає термін з часу, коли прем'єр Володимир Гройсман та президент Петро Порошенко на зустрічі з органами місцевого самоврядування дали областям 3 місяці часу на створення перспективного плану. На Закарпатті залишається питанням, чи почули тут таку вказівку. 5 липня у Мукачеві розпочинає роботу супермаркет мережі «Сільпо». Магазин працюватиме щодня з 8 ранку до 10 вечора. Мережа відома якісною та свіжою продукцією та доступними цінами. На відкритті побували і мої колеги, тож далі більше. Урочисто та святково. Так відкрили перший у Мукачеві супермаркет «Сільпо». Не одна сотня людей нині завітала сюди на закупи. У торгових залах справжній ажіотаж.
Біля прилавків нині не пройти. Містяни розглядають та обирають те, що до смаку. Когось приваблюють прилавки зі свіжою випічкою, кондитерськими виробами та іншими ласощами, виготовленими вручну. Інших – з різноманітними делікатесами та екзотичними фруктами. Цей магазин в цьому місці перший. Загалом це 257-й магазин в Україні. Асортимент продукції в нас налічується близько 15 тисяч одиниць товару. Пригощають покупців тістечками та щойно приготованою піцею. У відділі кулінарії очі розбігаються. Тут і різноманітні салати, і оригінальні гарніри. До слова, після 20-ї години на цей товар діє щоденна знижка 30%. Є у торговій залі і лавка традицій. Це натуральні продукти українських виробників. Жителі Мукачева точно не знайдуть хамони, таку величезну кількість елітних сирів, величезну кількість екзотичних фруктів, яка представлена в наших магазинах. В місному відділі представлена делікатесна яловичина. Можуть не сумніватися покупці і у якості продукції, запевняють в супермаркеті. У нас в компанії є свій департамент якості, який скрупульозно перевіряє дотримання наших внутрішніх стандартів по якості на кожних відділах, на кожних категоріях продукції. Тобто є свої стандарти, є вимоги, і вони періодично перевіряють магазини на їх дотримання. Тим часом покупці не натішаться. Кажуть, приємно вразили і невисокі ціни, і асортимент товару. Кажуть, тішить і те, що нарешті в місті з'явилась конкуренція. Чекали дуже довго, дуже раді, що відкрилася нарешті Мукачево Сільпо. Це просто супер. Асортимент сподобався. Подобалися, в принципі, багато акцій, ціни. Побільше таких супермаркетів, побільше конкуренції, то було б на краще. Все полюбилося, тому що все зайдеш, все зможеш купити в одному місці. Привітний персонал, дуже добре обслужили. Сподобався, і ми давно ждали, поки відкриють тут такі Сільпо, тому що ми жили в Києві, і нам дуже подобалось ходити туди. Дуже. Подобається особливо молочний і дитячий відділ, так як в мене двоє діток, то дуже подобається. Дуже. Будемо сюди ходити завжди на закупки. Удовольствие. Все скупили все. Я дуже добре живу в Качеві, я такий супермаркет. Асортимент дуже хороший, дуже багато, всього дуже добре. В цей магазин зайти все можна купити. Здивували покупців тут і різноманітними акціями. Це і картки на 5% знижку, і особлива акція до відкриття магазину. На даний час у нас діє акція для відкриття. Тобто кожен гість має можливість придбати італіянську пасту торгової марки Garofalo і банку оливок Exoliva з акційною ціною. При умові, якщо це буде чек, в розмірі 250 гривень. І тоді ця акційна ціна виходить 2 копійки за 2 одиниці. Не забули і про найменших відвідувачів. Для них перед супермаркетом влаштували справжнє святкове дійство. Розважали малечу, мультиплікаційні герої, робили діткам і аквагрим та дарували солодку вату. Дуже класне свято, організатори молодці. Зробили ось таку фотку. Ну а завітати у супермаркет Сільпо мукачівці зможуть щодня з 8 до 22 години. Виконання бюджетів за перше півріччя показало, які з закарпатських районів стали лідерами, а які – аутсайдерами. Отже, лідери – Віноградівщина, Тячівщина та Ужгород, аутсайдери – об'єднані територіальні громади та Мукачево. За січень-червень цього року місцеві бюджети Закарпатської області виконали планові показники доходів загального фонду в середньому на 107,8%. П'ятірка лідерів перевиконання виглядає так – Виноградівський район, Тячівський район, місто Ужгород, Раківський район та Бергівський район. За вбивство вчителя в селищі Великий Березний обвинуваченому копчі Мукачівський суд вчора, 4 липня, присудив 4 роки в'язниці. З цим рішенням не погоджується прокуратура Закарпаття та вважає його несправедливим та пом'якшеним. Тому прокуратура це рішення буде оскаржувати одразу після отримання повного тексту вироку. В зв'язку з м'якістю призначеного покарання та невідповідністю висновків суду фактичним обставинам справи. У судовому засіданні процесуальний прокурор просив обвинуваченого визнати винним у вчиненні умисного вбивства та вчиненому з хуліганських мотивів та призначити йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на 15 років. Нагадаємо, обвинувачений застрелив місцевого вчителя ще в грудні 2011 року, а сам після тривалого переховування здався правоохоронним органам лише в листопаді торік.
На Закарпатті прокуратура відстежила чергові факти шахрайства. Як кажуть у відомстві, невідомі з окупованих територій лінії розмежування телефонують громадянам та представляються співробітниками органів прокуратури. Відповідно, просять перераховувати гроші на банківські рахунки. Правоохоронці звертаються до громадян з повідомленням бути обережними, щоб не потрапити на гачок зловмисників. Прокуратура Закарпатської області закликає громадськість, керівників органів державної влади та місцевого самоврядування, суб'єктів господарювання бути пильними та не піддаватись на ці провокації. У випадку отримання інформації про вчинення даних дій від імені працівників органів прокуратури, закликаємо звертатись до прокуратури області за номером телефону гарячої лінії 61 35 60. Громадяни можуть також звертатися на гарячу лінію Нацполіції 102. Поки що кримінального провадження правоохоронці не відкривали, адже потерпілі із заявами не зверталися, фактів перерахунку коштів ще не було. А тому вкотре нагадуємо, будьте обережними та уважними. Викрито схему по завищенню митної вартості фармацевтичних засобів майже на 5 мільйонів гривень. Громадянин України незаконно возив товар через митний пост тиса Закарпатської митниці ДФС. Згідно з поданими до митного контролю водієм товаросупровідних документів, продавцем фармацевтичних засобів значилося підприємство, зареєстроване у Великій Британії, у Лондоні, а покупцем та одержувачем – українське у місті Харків. Водночас серед поданих до митного контролю товаросупровідних документів працівники митниці виявили експортні декларації митних органів Італії. У цих документах зазначалося, що ціна товарів на більш ніж 4,5 мільйони менша, ніж в інвойсі, поданому до митного контролю. Митники спрямували запит на адресу італійського підприємства з метою підтвердження експортної операції та отримання копій підтверджуючих документів. В отриманні відповіді йшлося про те, що італійське підприємство продало товар словенській фірмі та за її інструкції відправило його одержувачу, тобто українському ТОВ. Таким чином, громадянин України перемістив через митний кордон товари з приховуванням від митного контролю шляхом подання документів, що містять неправдиві дані щодо відправника та митної вартості товару. Наразі складено протокол про порушення митних правил. Товари загальною вартістю понад 2 мільйони гривень вилучено до рішення суду, повідомляють у ДФС Закарпатської області. У приватному помешканні в Ужгороді правоохоронці виявили 4 іноземців віком від 23 до 38 років. Встановлено, що чоловіки орендували помешкання і в подальшому мали намір виїхати до країн Євросоюзу. Жодних документів, що підтверджують законність їх перебування на території України, особи не мали. Поліція за фактом незаконного перетину кордону відкрила кримінальне провадження. Слідство у справі триває, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. На БАМі в Ужгороді горів корпус лікарні. Пожежа сталася на останньому поверсі корпусу лікарні на вулиці Грибоєдова. Як прокоментували пожежу в обласному департаменті охорони здоров'я, у свій час ця будівля була передана на баланс обласної ради і там мав бути перинатальний центр, але його так і не облаштували. Будівля не використовувалася, всі входи та виходи були загратовані, але туди через вікна часто потрапляли безхатьки. Пожежникам, які перебули вчасно, вдалося локалізувати, а згодом і припинити пожежу. Підрядна організація, яка виграла тендер на відновлення музею лісу і сплаву на Чорній ріці в Міжгірському районі, розпочала роботи. Необхідні кошти для відновлення музею вже надійшли від Міністерства екології України. Про це заявляє Геннадій Москаль. Нагадаємо, що єдиний у Європі і один із двох у світі музей лісу і сплаву в Міжгірському районі, який належить Мінекології, входить до Національного природного парку Синовір, зазнав значних пошкоджень під час катастрофічних паводків 98 та 2001 років. У 2008 році обласна влада під керівництвом клану Балог всупереч закону віддала музей у комунальну власність, щоб потім забрати в приватні руки. Унікальний об'єкт не дозволили приватизувати місцеві мешканці та громадськість. Геннадій Москаль через суд ініціював повернення музею на баланс Мінекології, таким чином зробив можливим фінансування відновлюючих робіт. Після відкриття музей лісу і сплаву, як і в попередні роки, стане перлиною Карпат, одним із чудес України, подивитися на яке приїжджатимуть тисячі туристів. Порівняно з 2015 роком вирубка лісу на Закарпатті зменшилася на 15%, заявив Геннадій Москаль. Різниця між 2015 та 2017 роком становить 200 тисяч кубометрів деревини. Цього року тенденція до зменшення лісозаготівлі буде збережена. Водночас обсяги реалізації лісопродукції в грошовому виразі, платежі до бюджету, середньомісячна зарплата працівників лісової галузі та інші фінансово-економічні показники діяльності постійно зростають. Лісове господарство – одна з небагатьох галузей Закарпаття, яке працює стабільно і забезпечує роботу з пристойною зарплатою понад 3 тисячі чоловік, заявляє Геннадій Москаль.
Та якщо не людина, то природа. Гектари повалених дерев у Хуському лісництві – такими є наслідки буревій, який пройшов на Закарпатті у червні цього року. Яких збитків завдала негода природі та що робитимуть із поваленими деревами, розкажуть мої колеги. Буревій, який пронісся Закарпаттям 12-13 червня, наробив чимало біди не тільки сільським угіддям, дворогосподарствам, комунальним закладам, але й лісам. У Хуському лісовому господарстві повалено вітровалом чимало дерев. Буревій пройшов на території Хуського держлісгоспу, на землях лісфонду, пройшов 12 червня. Він наніс значних втрат лісовому господарству. Загальна орієнтовна площа вітровалів і вітроломів 141 гектар. Більш точно буде установлено при інструментальній зйомці даних ділянок. Працівники Державної лісової охорони ДП «Хуське ЛДГ» наразі продовжують обстеження насаджень разом із спеціалістами із інших областей. Сам буревій пройшов в трьох лісництвах. Саме більше це є Хуське лісництво. Пошкоджено майже 123,7 гектарів суцільного вітровалу, Данилівське і Велятинське. То незначні, але є суттєві пошкодження. В основному повалені дерева різних вікових груп. Щодо породи, то переважає бук, тому що це основна лісоутворююча деревина. У лісництві, кажуть, буреломи інколи бувають. Найсильніший, який пам'ятають, був у 1998 році. Тоді впало майже 600 гектарів лісу. Був буревій, внаслідок якого повалило дерева 115-річного віку. В основному порода бук. Вони могли ще стояти ще досить довго, ну, до віку головного користування, до 120 років, до 125. Наразі лісівники разом із фахівцями визначають, яку рубку проводити – санітарно-вибіркову або санітарно-суцільну. У Хуській школі мистецтв протікає дах. Відтак його збираються замінити до початку нового навчального року. З міської казни витратять на ремонт майже 3 мільйони гривень. Більше про проблему та її вирішення розкаже моя колега. Майже столітній будівлі, а нині навчальному закладу необхідне оновлення. Йдеться про Хуську школу мистецтв. Вона ж і Хуська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 6. Хуській школі мистецтв дошкуляє найбільше дві проблеми – дах та каналізація. Обидва проекти, які б вирішили їх, доволі затратні. Однак відрадно, що вже цього року одну проблему таки вирішать. Наразі мова про дах. Йому вже з півсотні років і він протікає. Якщо часом його й ремонтували, то лише частково. Це добре видно через покриття. Місцями воно шиферне, а подекуди будівля ще вкрита старенькою черепицею. Потреба у нас виникла буквально року 5-6 тому назад. Вже у нас почалося протікання даха. Виходимо ми своїми силами, знаєте, купляємо рубероїд, підставляємо, підкладуємо, але то не виход. Треба братися так буквально за ремонт, такий, хоча б поточний ремонт зробити, щоб бажано б капітальний. Завгосп школи додає, що місцями дерев'яні конструкції від систематичного намокання геть прогнили. Власне, разом з цим промокає і стеля верхнього поверху. Вже всередині приміщення наглядно видно мокрі плями, плісняву та тріщини. Навіть були тут і прикрі випадки. Немає, як кажуть, бетонного перекриття, але є чисто доски. Ті доски від того проливу дождя, вони фактично з роками прогнивають. А коли доска прогниває, вона що робить? Ламається, валиться. Було у нас вже пару раз таке, що проломився дах. Але, на щастя, то ставалося тоді, коли нікого не було в школі. В смислі, стеля, небо, дах. І теж ми виходимо своїми силами. Заміняємо там оті доски, то все. Тож батьки нам допомагають. Через щілини на малих розмірів пробиваються сонячні промені. У міській раді про проблему знають і вже цього літа її вирішать. Адже тепер вона постала найбільш гостро. Ми розпочинаємо повний ремонт покрівлі на загальноосвітній школі номер 6, тому що покрівля там будувалася ще, так би мовити, як кажуть мені фахівці,
років 40-50 тому назад. І тому вона вже прийшла в такий стан. Ця школа знаходиться в центральній частині міста. Це скрасить архітектурний ансамбль нашого міста, продовжить. Тому це дуже, так би мовити, актуальне. Обійдеться ремонт покрівлі у майже 3 мільйони гривень. Його планують здійснити впродовж літа. Відтак, тут на одну проблему стане менше. А от проблема каналізації ще буде актуальною. На її вирішення також сподіваються працівники школи. СТОВ «Агролучка» інформує про наступний графік робіт проведення авіаційно-хімічних робіт із застосуванням засобів захисту рослин на територіях Берегівського, Мукачівського та Ужгородського районів у 2018 році. Ужгородський район, Сюртівська, Ратівецька, Великогеєвецька сільські ради з 1 до 3 липня. Тиса-Ашманська, Соловківська, Есинська сільські ради з 3 до 5 липня. Берегівський район, Шомська, Запсунська, Великобиганська сільські ради з 5 по 8 липня. Косунська, Дейдянська сільські ради з 8 до 9 липня. Великоберегівська, Гатянська, Нижньореметівська сільські ради з 5 до 10 липня. Мукачівський район, Верхньокоропецька, Завидівська сільські ради з 5 до 10 липня. Роботи проводитимуться в ранні ранкові до 10 та вечірні години. При цьому повідомляємо про заборону ближче 1 кілометра від місця авіаобробок здійснювати інші сільськогосподарські роботи, випасати худобу та про необхідність вивозу пасік в інші місця медозбору на відстань 5 кілометрів від місць проведення авіаційних обробок на період до 5 днів. Аерографія – окремий вид мистецтва, який в останні десятиліття почав стрімко розвиватися. На Закарпатті тих, хто цим займається, не так багато. Та з одним з майстрів-аерографістів вдалося познайомитися та поспілкуватися нашим журналістам. Тож, як народжуються картини, виконані в цій техніці, дивіться далі. Як відомо, малювати можна не тільки на полотні, не лише за допомогою пензлів та олівців. Приміром, ось таку роботу можна створити за допомогою аерографа. Це такий пристрій, який розпилює фарбу на будь-якій поверхні. Навчитись працювати за аерографом не так вже й легко. Головне, що повинен мати майстер – це хист до малювання. Михайло Цендра аерографією займається вже 12 років. Каже, коли вперше спробував, зрозумів – ця робота йому до вподоби. Мені сподобалася ця техніка, що вона безконтактна. Тобто, коли наносиш фарби красками, як фарбами, то треба доторкатися до полотна. А тут просто посредством воздуха краска, фарба переноситься на палітру. За допомогою цієї техніки можна створювати ефекти, які недоступні звичайними художніми засобами. Для нанесення малюнка використовується спеціальний інструмент – аерограф. Від англійського «airbrush», що означає «повітряний пензлик». Техніка аерографії – це коли повітря нагнітається з компресора, електричний пристрій просто, і під тиском вона поступає на поверхню. Складається він такий, в принципі, нехитрий механізм. Є тригер, кнопка, є красочка в ту руку, куди заливається. Єдиний мінус цієї роботи – фарба має доволі неприємний запах. Органи дихання предохраняються просто респіратором. Так все, тремуським. От. А фарби нітроемалеві, тому що вони дають хороший ефект. Мають хороші відтінки, мають і ще мають... Вони укривну способність якості мають, такі, що ними хорошо добиватися відтінків, градації тонів. Регулюючи інтенсивність нанесення фарби, можна досягти будь-якого ефекту. Малювати аерографом можна як зовсім тонкі лінії, так і розмиті зображення. Після усіх приготувань можна приступити і до роботи, а малювати краще на свіжому повітрі. Тут фарба швидше випаровується. Ну що ж, як працює професіонал, ви вже побачили, настав час спробувати і самій. Так, раз, два, і на себе потім. Вниз краска, воздух, а на себе краска. Так. Під чуйним керівництвом професіонала легко робити і перші кроки. За своє життя пан Михайло розмалював не одну сотню поверхонь. Це і стелі, і підлоги, і автомобілі, та навіть пральні машини та холодильники.
Одного разу я розмальовував холодильник під англійську телефонну будку. Був заказ, просто кухня була в англійському стилі, і я от зробив таку креатуру. А винайшов аерографію дантист. Власну борну машину він використав як компресор. Згодом змайстрував і сам аерограф, однак тривалий час митці цю техніку не визнавали. І лише в останні десятиліття вона почала набувати великої популярності. Перші сюжети з'явилися ще десь 10 тисяч років назад, коли люди просто брали тростину і в своїх печерах наносили сюжети, набирали краски в рота і там клали руку і проводили по ній краскою. Такі примітивні трафарети, але серйозно професійною аерографією виникла в початку 19 століття. Аерографію сьогодні вважають окремим видом мистецтва. Адже тільки так можна додати своєму автомобілю індивідуальності, підкреслити характер та настрій як самого авто, так і його власника, а також повністю змінити інтер'єр, а можливо і свій стиль життя. Це була остання новина на сьогодні. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Стан доріг – одвічна проблема. Ковальське мистецтво – традиції Закарпаття. На цьому в мене все. Бажаю вам гарного вечора та відповідного настрою. До зустрічі!